Робити добро легко, бо допомагаючи тим, хто цього потребує, ми можемо стати сильнішими. А ще тому, що у житті так часто трапляються ситуації, коли без нашої допомоги – ніяк. І вже століттями перевірено, що ми, українці, нація, котра вміє співчувати, співпереживати і допомагати. Не просто допомагати, а й рятувати. І саме цим займаються наші колеги з програми «Місто добра». У цій програмі героями виступають люди, котрим потрібна допомога через стан здоров'я. Цей проект протягує руку допомоги і підтримки кожному, хто цього потребує. І сьогодні в нашій студії журналіст програми «Місто добра» Лариса Суровська, котра розповість про людину, котрій потрібна наша з вами підтримка. Тож, доброго вам ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, колеги. Ну і, власне, хто став сьогодні вашим героєм програми? Хочу сказати, що, незважаючи на те, що наша програма виходить на розсуд глядачів уже 3 роки, сьогоднішня історія для всієї творчої групи особлива, бо в ній ми просимо допомоги для 14-річного хлопчика Владислава, розумного, жвавого, світлого і прикутого до ліжка. 14 років – це вік, коли людина не просто ходить, бігає, вона літає. І в цьому випадку літати означає не швидкість руху, а смак життя. І Владислав продовжував би його смакувати, якби не трагічний випадок. На пішохідному переході його збила машина. Це трапилося в момент, коли хлопчик переходив дорогу за всіма правилами руху. Прошу пряму мову. Зелёный цвет, но он моргал. Но я на пешеходе был, я переходил нормально. Вот это она начала мигать, и я думаю, ну успею. И только пару шагов, и тыщ, и все. На превеликий жаль, наразі винуватець дорожньо-транспортної пригоди не покараний, і справа ще не закрита. У нашій програмі тато хлопчика розповідає про подробиці того, як справа рухається зараз. Однак, якщо повернутися до теми нашої програми, то після аварії Владислав переніс кілька операцій, а за час, коли писалася наша програма, він пережив клінічну смерть. Але, незважаючи на все це, у лікарів є надія. Прошу пряму мову. Появилася надія. Ми побачили, що спинний мозок він травмований, але в достатньо такому стані без явного анатомічного розриву. Тривале лікування виснажило родину Владислава, а для того, щоб він зміг ходити, йому потрібна ще операція і встановлення нейростимулятора. А потім тривалий реабілітаційний період. Але хочу сказати, що мене особисто цей хлопчик вразив, бо його мужності та готовності до боротьби можна лише повчитися. Послухайте тільки, що говорить про нього його тато. Пряма мова. Он сильный, действительно, он даже, скажем, характер намного сильнее, чем я. Другой бы, знаете, упал уже в такое состояние, унылое, а я смотрю, он оптимистически на все смотрит, улыбается. Не буду розказувати більше про подробиці цієї трагічно заплутаної ситуації. Просто запрошу усіх наших глядачів до екранів телевізора сьогодні о 20:30. Там будуть усі деталі. Я знаю, що у вашій програмі зазвичай йдеться про 2 героїв, тож про кого буде 2 історія? Так, ще одним героєм нашої програми став незвичайний хлопець Сашко Стешенко. Йому 26 років. Він є людиною з особливим статусом через психоневрологічні особливості. Але, незважаючи на синдром, він живе яскравим повноцінним життям. Ця історія перевертає усі наші уявлення про людей з особливостями. На превеликий жаль, наше суспільство дещо звикло не помічати таких людей, так собі сором'язливо відводити очі. Але коли ми уважніше подивимось на них, то видно, який безмежний всесвіт простягається в душах цих людей, як, наприклад, Сашка. Він зміг стати актором, і мрії в нього такі величні, що звичайні люди їм можуть просто позазрити. Ось про що мріє наш герой. Пряма мова. Є такий спектакль під названням «Гамлет». А до того всього, щоб і грала мою маму по спектаклю «Гамлета». Ось так, це ще далеко не все, про що йдеться у нашій сьогоднішній програмі, тому я не буду розповідати всіх подробиць, однак запрошу всіх наших глядачів до екранів телевізорів о 20:30. Я думаю, ми маємо чим їх здивувати.
Ми теж у цьому впевнені. Що ж, ми дякуємо вам. Сподіваємося, що всі герої програми здобудуть підтримку наших глядачів. Ну, а програма «Ранок по-київськи» тим часом продовжує свій ефір. І у нас теж є для глядачів багато чого цікавого, тож не перемикайте.